Ізраїльські військові заявили, що розпочали обмежені, локалізовані та цілеспрямовані рейди проти угрупування Хезболла у прикордонні на півдні Лівану. Про це повідомила армія оборони Ізраїлю. Згідно з рішенням політичного керівництва, війська розпочали операцію, спираючись на точні розвідувальні дані, повідомляє ЦАХАУ. ВПС та артилерія підтримують сухопутні сили ударами по військових об'єктах Хезболли на півдні Лівану, що становлять загрозу для північних ізраїльських громад. Операція «Північні стріли», розпочата 23 вересня, продовжуватиметься відповідно до оцінки ситуації, паралельно з бойовими діями в Газі. Іранська влада пообіцяла дати рішучу відповідь надії Ізраїлю проти своїх союзників у Близькосхідному регіоні. Про це повідомляє Sky News. Видання припускає, що після масштабних атак на ісламські групування Ізраїль може вважати іранські ядерні об'єкти новою загрозою. Негласні правила, що стримували Ізраїль від прямої атаки на Іран, були порушені після ліквідації лідера Хезболли, ударів по Хамасу та Хуситам. Ізраїль готується до вторгнення в Ліван, щоб завдати довгострокової шкоди Хезболлі, основній військовій силі Ірану в регіоні. Sky News зазначає, що Ізраїль прагне змінити баланс сил в регіоні, де вісь опору Тегерана стала значною військовою потугою. Сполучені Штати Америки відправлять кілька тисяч військових і додаткові винищувачі на Близький Схід для посилення безпеки Ізраїлю. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Повідомляє Associated Press, посилена присутність США на Близькому Сході забезпечуватиметься кількома ескадрильями винищувачів. Додатковий контингент включає ескадрильї винищувачів F-15E Strike Eagle, F-16, A-10 і F-22, а також персонал, необхідний для їхньої підтримки. У Пентагоні днями заявили, що тимчасово продовжать перебування в регіоні авіаносної ударної групи «Абрахам Лінкольн» і пов'язаних із нею ескадрилій. Винищувачі перебувають там для допомоги в евакуації, а для захисту американських військ.